Друзі, всім привіт! Ось і пройшло літо, тож сьогодні поговоримо про все цікаве з життя церкви за цей час. Навіть попри труднощі чи спеку, місяці видались насичені та благословенні. Отже, поїхали! У центральному храмі пройшов чудовий вечір хвали та поклоніння, який провела збірна команда наших левитів. Ми зібралися разом, щоб молитися, поклонятися Богу та шукати Його дотику, якого зараз так потребуємо. Далі відбулась жіноча конференція. Захід відвідали близько тисячі сестер. Було три різні блоки з чудовою програмою, теплою атмосферою та словом від старшого єпископа. Цілями конференції стали оновлення, зміцнення та приємні емоції. Про жінок, про жіночу щирість, про те, щоб бути відвертою, щирою сама з собою. Наповнитись Божим Словом, оновитися, просто поспілкуватися з своїми сестрами в Христі, які проходять такі, як і я, а може ще й складніші випробовування в житті. Дуже всім дякуємо, дуже були гарні виступи, такі відверті, такі сердечні, які назидають. Ну і взагалі тут чудова атмосфера, рідні люди всі, і я дуже дякую Господу за всіх, хто долучився до створення цієї конференції, цих посиденьок дівочих, і дякую Господу, що він на цьому місці. Масштабною подією стала також квартальна євангелізація на свято Трійці. Багато чудес зцілення та звільнення, потужні молитви та 240 людей, що відвідали фуршет для тих, хто покаявся. Дякуємо кожному, хто прийшов на служіння з другом. Це було дуже чудове спілкування. В нас пригощення було гарне, слово звучало, прославлення було прекрасне. Ми познайомились з новими людьми, розказали, які в нас є домашні групи, і ближче розказали, як вони можуть отримувати спасіння. Щоб люди могли відчути, що церква – це не просто проповідь і молитва. Церква – це духовна сім'я, де тобі раді, де ти можеш і Слово Боже послухати, і просто поспілкуватися, і гарно посмакувати, і просто побути разом в приємній, чудовій, теплій атмосфері. За сезон ми провели аж 4 заїзди таборів. 2 були для найменших. Цьогоріч 262 дитини пережили дійсно космічний досвід у нашому Space Camp. Команда близько 100 людей допомагала малечі відчути Бога, хреститися Святим Духом, молитися одне за одного, бороти страхи та вчитися керувати емоціями. Одним словом, просто космос. Слідом пройшов підлітковий табір «Імпульс Кемп Мультіверс». 143 підлітки відновилися фізично, духовно та душевно, а 20 крутих наставників зробили все, щоб вони стали ближчими до Бога. Суперактуальна програма навчила долати виклики сьогодення, а тематичні інтерактиви, смачні перекуси та служіння не дали знудьгувати. І також для 4 підлітків провели водне хрещення – перше у таборі. Ну і на завершення – молодіжний табір під назвою «Іди та роби». Топові проповідники ділилися словом. Молодь проходила практичні семінари, спортивні ігри, біблійні уроки, багато спілкування та нічна скіня під зоряним небом. Табір відвідала 141 молода людина. Це було яскраво, цікаво та потрібно. Ми взяли участь у Національному дні молитви за Україну, де церкви різних конфесій зібралися, щоб просити Бога про мир та перемогу. Багато наших служителів стали частиною підготовки та проведення заходу. Крім того, ми допомогли усім охочим комфортно дістатися до палацу спорту автобусами. Протягом літа наші капелани продовжували допомагати на лінії фронту. За цей період ми передали кілька аналізаторів частот, гуманітарну допомогу, маскувальні сітки, медичне обладнання, старлінки, генератори, намети та інше. Здійснили кілька евакуацій цивільних громадян. Також служителі доставили ліки і продуктові набори людям, що проживають у перфронтовій зоні. Але головною метою капеланів лишається духовна підтримка та молитви за наших захисників. Загалом за літо ми провели табори, які відвідали близько 1250 дітей, підлітків та молоді. Оновили необхідне в храмі, МДЦ та Моцфавор. Розвивали наш книжковий магазин «Спасіння Букс» новими виданнями. Провели кілька файних заходів, в тому числі дитяче євангелізаційне свято до Міжнародного дня захисту дітей. Та ще насправді чимало різної духовної та соціальної роботи. Друзі, кожна велика подія та проста добра справа – це результат нашої спільності. Тож дякуємо всім за підтримку, десятини, любов,
незламність та за те, що ми разом. Настав новий сезон та виклики, але водночас на нас чекає щось значно більше. А поки бажаємо миру та до скорої зустрічі!